Добрий день, українці збройні сили мужньо тримають оборону України. А працівники ДСНС, комунальні служби, дорожники кожного дня працюють над відновленням зруйнованої інфраструктури. Наразі, деокуповано понад тисяча міст та селищ України. Минулого тижня розміновано чотири населених пункти. Загалом понад 370 населених пунктів очищено від вибухонебезпечних предметів. Заклади охорони здоров'я відновили роботу у 445 населених пунктах освіти у понад 450 населених пунктах. Послуги мобільного зв'язку та інтернету відновлено у понад 760 населених пунктах. Національна поліція відновила роботу на 64% чотирьох території звільнених від російської окупації. Поступово відновлюється транспортне сполучення у звільнених містах: на 70% автомобільне та на 45 залізничне. У понад 600 населених пунктах налагоджена робота магазинів. Цього тижня Укравтодор продовжив асфальтування пошкоджених ділянок дороги М-02 Кіпті Глухів-Бачівськ на Чернігівщині. Під час окупації саме тут йшли танкові бої. Цією трасою забезпечується сполучення центральними районами Чернігівської області. На певних ділянках вже проведений ямковий ремонт, закриті вибоїни. В області триває робота з розмінування територій. З початку бойових дій у Чернігівській області ДСНС вилучили більше 27 тисяч вибухонебезпечних предметів. Нагадую, що в межах дорожнього покриття також можуть знаходитись міни та снаряди. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути особливо обережними про небезпечні предмети. Обов'язково повідомляти 101 або 102. На Харківщині після обстрілів відновлено газопостачання п'ятьом тисячам родин. Харківгаз поновив роботу у Дергачівській та Малодонилівській громадах, де окупанти пошкодили газопровід. Пуск газу проведено у Дергачах, селі Лужок, а також у Малій Данилівці, Чайківці, Каравані. В селищі Рогань та Високому проведено відновлювальні та локалізаційні роботи наслідків ворожих обстрілів газорозподільчих мереж. За добу підключено 2716 абонентів. Щодо електропостачання у Харківській області, в Чугуєві та селищі Печеніги підключено 1310 абонентів. Комунальні служби Харкова працюють над ремонтом житлового фонду за добу захищено від негоди 79 пошкоджених вікон. Щодня на вулицях міста проводиться очищення територій від завалів. На Сумщині теж тривають роботи з відновлення втраченої інфраструктури. Ще й досі комунальні служби працюють над розбиранням масштабних руйнувань Охтирської ТЕЦ. Спеціалісти проводять демонтаж зруйнованих конструкцій. Триває розмінування населених пунктів Охтирка, Тростянець, великий та малий Вистороб Калинівка та бочечки Конотопського району. У Київській області тривають ремонтні роботи дорожньої інфраструктури. Наразі вже відновлено проїзд 22 двадцятьма тимчасовими переправами з 24-х. Ремонт ще двох пошкоджених мостів йде в посиленому режимі. Відновлюється транспортне сполучення мостом поблизу села Сеньківка, Бориспільського району. На ділянці дороги Димир Богдани в Сухалучі були проведені роботи з бетонування мосту. Рух мостом планується відновити найближчим часом. На Київщині відновили роботу 335 приміських та міжміських автобусних маршрутів. На них задіяно близько 475 транспортних засобів. Дякую місцевій владі, силам ДСНС, дорожнім службам, комунальникам та волонтерам за відважну працю. Ворог може руйнувати нашу інфраструктуру, але не жагу українців до мирного життя. Ми будемо наводити лад у наших домівках, містах та дорогах попри підступні дії російських окупантів. Нам тут жити. Ми українці, і ми переможемо.